Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишина. Перетягування інаугурації. Одна частина нардепів хоче відтермінувати присягу президента, інша – пришвидшити її. Хто переможе? Хірургію під Ніжем. Жителі Ватутіного протестують проти переносу відділення лікарні в інше місто. Чи доведеться їздити на операції автобусом? Кожен про своє. Держсекретар Помпео прилетів у Сочі. Чому заявлені теми для переговорів у сторін різні? І в дощ, і в сутінках, і у темряві. На Рівненщині тренувалися завдавати ударів з повітря на бойових вертольотах. До чого готуються? Коли інаугурація, довкола цього питання цілий день точилися суперечки у Верховній Раді, чому народні обранці намагаються внести плутанину з призначенням терміну і відкласти урочисте засідання? Дивіться далі. Їх не було у сесійній залі два тижні. Повернулися знов з полярними поглядами. Зараз головне завдання для парламенту – призначити дату інаугурації новообраного президента. Це ухвалює Рада, але рішення немає. Новообраний президент отримав неймовірну підтримку людей. Пообіцяв, хоче працювати, хай виконує свої обіцянки. Призначив він свою інаугурацію на 19-те. Давайте підтримаємо його. Щодо інаугурації на 19 травня, наша позиція наступна. Закон визначає проведення урочистого засідання. Урочисте засідання не може відбуватися в день національного трауру. Цього дня інаугурація новообраного президента неприпустима. Україна буде вшановувати пам'ять жертв політичних репресій. І зараз перед парламентом стоїть велике питання. Не тільки про те, коли буде дата інаугурації. Чим швидше, тим краще. І наша команда буде голосувати за всі дати. Але питання стоїть про інше. Чи буде парламент гірями на тих можливих змінах, які очікують люди? Або стане поряд з президентом, якого обрали, лише для того, щоб змінити уряд на базі нової коаліції і створити план змін? Та парламенту спочатку бодай дату визначити. Офіційно у Верховній Раді є 4 постанови про день інаугурації, але документи досі не надійшли в профільний комітет. Формально дійдуть завтра, тож сесійна зала за них візьметься не раніше, як у четвер. Та й у фракціях коаліції з цим не квапляться, як і не поспішають призначати урочисте засідання на 19 травня. Я буду пропонувати комітету провести чергове засідання комітету завтра в середу, так як це заплановано планом нашої роботи. До того часу я сподіваюся, що сьогодні нам прийдуть останні ще 2 постанови, які зареєстровані. Народний фронт внесе законопроект, проект постанови про призначення і дати інаугурації на 28 число. Про це сказав заступник голови фракції Тетерук. 19 викликає багато питань в колег з точки зору того, що це день пам'яті жертв політичних репресій. А в мене особисто турбує та хамська форма, в якій це було подано. А от у інших фракціях та й окремі народні обранці думають інакше. Ну скажіть, що в країні поміняється 19-го, 20-го чи 21-го буде нагород? Ну нічого. То, что эти дурни цепляются за власть, ну это понятно, ну какая нам разница, они все равно уходят. Создали клоунаду какую-то. Ну надо быстрее ему давать инаугурацию, пусть уже берет жезл и идет работает. Какая проблема? Я буду голосовать за любую дату, какую хоть вчера. У этих желание остаться на лишние там хотя бы недельку, как бы еще украсть что-нибудь. А вот те вообще не знают, по-моему, что делать, кого назначать, и поэтому морочат голову друг другу. Серед причин затягивания с боку коалиции с вызначением дат у кулуарах называют страх перед дочасными выборами. Мовляв, відтерміновуючи склад дання присяги Зеленським, в останнього не буде часу розпустити парламент. Хоча нардепи переконують, за бажання новий президент усе встигне. Така можливість є аж до 16 червня, тому що остання дата, коли новообраний парламент може прийняти присягу, це є 16 грудня. Якщо вибори будуть відбуватися згідно з термінами, встановленими Конституцією. Тому ці всі спроби відтягнути інаугурацію, на мій погляд, вони приречені на поразку, тому що реально у новообраного президента є всі підстави розпускати парламент. В нас в Україні 2 юриста, 3 думки, але ж хіба варто боятися сьогодні розпуску Верховної Ради? Ми ж хіба Народний фронт не розуміє, що блокуванням, винесення в зал постанови про дату інаугурації вони наражають самі себе на небезпеку, чим швидшого розпуску парламенту. Адже якщо парламент інаугурує президента,
якщо парламент буде розглядати його законопроекти, тобто буде дієздатним. Сьогодні ми бачимо, що йде така агонія, намагання втриматися якомога довше, протягнути з інаугурації, щоб тільки ще якось тим чином побути на своїх посадах. Наша позиція, позиція нашої політичної сили, що цей парламент повністю вичерпав себе, з рівнем довіри в 4% населення від громадян неможливо виконувати функції законодавчого органу. Він повинен бути відставлений якомога швидше, тому що кожен тиждень існування цього парламенту він приносить тільки проблеми для країни. Наша позиція, вся влада повинна йти у відставку. Ну а доки народні обранці в кулуарних роздумах, у сесійній залі взялися за розгляд інших питань порядку денного. Відхиливши постанови, які скасовували мовний закон, спікер швидко і урочисто підписав ухвалений 2 тижні тому документ, який забезпечує функціонування української мови як державної. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свердонов. Подробиці телеканал Інтер. Брехунами та дрібними шахраями назвав сьогодні нардепів Володимир Зеленський. Зробив це у звичній формі заявою у соцмережі. Новообраний президент обурений тим, що Верховна Рада не призначила сьогодні дати його інаугурації, попри обіцянку Андрія Парубія. Крім того, Зеленський порадив українцям запам'ятати прізвища тих нардепів, хто блокує питання, і не голосувати за них на парламентських виборах. Конституційний суд України відтермінував розгляд закону про очищення влади. Його зняли з порядку денного сьогодні на засіданні Великої палати. Працювати над питанням про люстрацію під стінами суду вимагали десятки активістів. Представники Нацкорпусу та об'єднання «Свобода» з одного боку і мітингарі від БПП з іншого. Сторони обмінювалися звинуваченнями. Пізніше між ними зав'язалася короткотривала бійка і у конфлікт втрутилися правоохоронці, після чого табори опонентів розділили кордони силовиків. А тим часом голову КС Станіслава Шевчука намагаються зняти з посади, начебто через неетичну поведінку. Експерти говорять про змову серед суддівського складу. Подробиці розкажуть мої колеги. Про намір Конституційного суду провести процедуру усунення його голови Станіслава Шевчука повідомив сьогодні юрист Андрій Портнов. Зіслався на ЗМІ, серед імовірних причин звільнення очільника КСУ буцімто неетична поведінка судді, а саме березневе інтерв'ю для одного з видань. Інкриміноване порушення в тому, що він політизував роботу Конституційного суду, давши інтерв'ю виданню «Страна.UA», у якому заявив, що не приведе до присяги президента, який переміг в результаті фальсифікації виборів. У цьому ж інтерв'ю Станіслав Шевчук згадав і про тиск, який періодично чинять представники влади. У юридичних колах вважають, голову КСУ намагаються усунути саме через принциповість і дотримання букви закону під час ухвалення рішень. Судді Конституційного суду чомусь діють поза тим способом їхньої поведінки, який визначений і Конституцією України, і законом про Конституційний суд, і навіть, я наголошую на цьому, регламентом Конституційного суду України. Як на мене, мова може навіть йти сьогодні про ознаки серйозного кримінального злочину. Не відкидають експерти й варіанту, що у такий спосіб хтось із колегії намагається прокласти собі стежину до крісла голови Конституційного суду. При цьому ще й зіпсувати доти незаплямовану репутацію Шевчука. Сам Конституційний суд створює підстави для великої стурбованості і політиків, і суспільства в цілому. Мені здається, що, не знаю, чи навмисно, чи не навмисно, але на окремі судді мені шкода про це говорити, взагалі делімітизують сьогоднішню українську державу. А мені здається, що сьогодні ситуація в Конституційному суді є надзвичайно складною. Вона далека від верховенства права, від панування духу і букви Конституції України, закону про Конституційний суд і навіть регламенту Конституційного суду, який організовує свою роботу поза межами конституційного поля. Ймовірне звільнення голови КСУ – топтема й у кулуарах Верховної Ради. Усунення Шевчука може загрожувати зривом інаугурації новообраного президента Володимира Зеленського, вважають народні обранці. Не призначення нового голови може призвести до серйозних політичних наслідків, бо це буде виглядати як спроба перешкодити
інавгурації новообраного президента, що, на мій погляд, є неприпустимим. Це може, я підкреслю, виглядати як спроба перешкодити новообраному президенту прийняти присягу, тому що Конституція тут абсолютно чітка, що присягу приймає голова Конституційного суду, ніякий не ВО, ні заступник, ні старший за віком, а саме голова Конституційного суду. Якщо би, наприклад, новий голова приймав участь у церемонії інаугурації нового президента, це створило великі проблеми. Це б завершилося дуже погано для Зеленського. Це б означало, що Зеленський з самого початку був би слабким президентом, і політична система би вже побудовувалася так, щоб слухати когось іншого, а не Зеленського. Якщо ж Станіслава Шевчука все ж усунуть з посади, інавгурацію новообраного президента доведеться відкласти. Наскільки – питання риторичне. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Екс-командувача Національної гвардії Юрія Алерова затримали детективи НАБУ. Його та двох працівників будівельної компанії підозрюють у шахрайстві із нерухомістю. Нацгвардія повинна була отримати 50 квартир для своїх службовців у центрі столиці. Однак, за рішенням керівництва, їх обміняли на 65 помешкань на околиці Києва. Затриманим інкримінують незаконне заволодіння майном майже на 82 мільйони гривень. Юрій Алеров, я нагадаю, був звільнений з посади указом президента тиждень тому. Один військовий загинув і двох було поранено. Бойовики і далі б'ють по українських позиціях зі зброєю важких калібрів. Сьогодні відкривали вогонь 5 разів. Армійці стріляли у відповідь. Про ситуацію на Луганській ділянці фронту розкаже Руслан Сміщук. Виходить, посекло осколками. Він попав в раму, здетонував, і перший кумулятивний, просто струя пішла, а другий як болванка зашла. Селище Золоте на Луганщині. Більшість території контролюють Збройні сили України. Частина тимчасово окупована. Скільки тут стоїмо, за нашу ротацію не було такого, якби дня, не було такого. Без, от, навіть який-то день, якщо навіть буде, то обов'язково де-то хто-то що-то стріляє. Боєць із позивним «Штіль» показує будинки, у яких ще донедавна жили люди. Але, рятуючись від війни, мусили кинути квартири та виїхати. От цей дом як щит працює. Він 90%, ну не 90%, 80% всього, що з тої сторони прилітає к нам. От. З определенних вещей, з определенних точок їхніх. Ага. То от цей дом все бере на себе. Цей дом на себе брав і ствольну артилерію, і танки, і броню. Особливо гаряче стає, коли російські найманці отримують так званий гумкомвой з Запорєбріка. От такі вирви з'явилися після останнього. То очередной гумкомвой приезжает, и они начинают потом 2-3 дня куражиться, потом у них боеприпасов толком нету. Вот, сидят там, постреливают, блин, по посадкам лазят. Да и все. Подходят, получают по шейку, уходят. Боєць демонструє, що бойовики під час обстрілів використовують паузи в роботі представників спостережчої місії ОБСЄ. Стріляють саме тоді, коли в небі не видно безпілотників. Пару часу, поки ОБСЄ свої безпілотники не піднімають. Вот, они знают, вот этот промежуток небольшой, вот, когда они вообще ничего не блюдят, не наблюдают точнее. Вот. Они только те сели, те начали работать, те начали поднимать, смотреть откуда, все. У нас 300 тисяч нарушень, у них ні одного. Ще однією проблемою є густі чагарники. За останні кілька тижнів місцевість навкруги заросла кущами. Тож тепер супротивник підходить ближче, а це додає напруження, адже необхідно бути готовим до всього. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Черемет. Подробиці телеканал «Інтер». Армійська та морська авіації Збройних сил провели масштабні навчання на Рівненському полігоні. Пілоти тренувалися і вдень, і вночі. Маневри бачила Сніжана Сидорук. Бойовий вертоліт Мі-8 здіймається у небо. Екіпаж отримав завдання знищити ворога, який зачаївся на землі. З бортової гармати поцілив у ворожу броньовану машину піхоти. Легенду навчання точно відпрацював екіпаж повітряного судна. На землі пілотів чекають бійці підрозділів забезпечення. Вони заряджають гелікоптери та готують їх до бою у небі. Ураження по наземним нерухомим цілям з озброєння УПК 25-250 з гарматою ГШ-23Л калібром 23 мм. І
не управляємо ракетами. На Рівненському полігоні близько двох десятків вертольотів. Поруч з військово-транспортними бойовими суднами і ударні гвинтокрили Мі-24. У нас змішані польоти. Особовий склад тренується в складі пар, ланок. Льотчик першого класу Андрій Любчик за штурвалом крокодила не один десяток років. Бойова авіація застосовувалась особисто в 2014 році. Це вертольоти Мі-24, також Мі-8. Мі-8 вертольот застосовується завжди для перевозки ранених. Щойно завершилися денні польоти, бойові гвинтокрили готуються до підйому у нічне небо. На шолом пілоти одягають спеціальні окуляри. Даний пристрій дозволяє, я так скажу, в хороші погодні умови, дозволяє нам виконувати польоти на висотах від 5 до 15 метрів, до 50. 50 метрів – це самих поганих умов. Такі нічні навчання авіатори проводять вперше в історії української армії. Уся ескадрилья у складі 16 вертольотів вдало знищила умовного агресора. Під прикриттям темряви відточили навички польотів із великогабаритним вантажем на зовнішній підвісці. Тут на полігоні льотчики можуть відновити прийоми стрільби у бойовому застосуванні. За Мінськими угодами таким вертольотам в зоні операції об'єднаних сил стріляти не можна. Та українські вояки на гвинтокрилах постійно чергують на сході країни, перевозять вантажі та поранених. П'ятий рік війни ця новітня техніка, вона дає нам більше можливості більш якісно виконувати свої бойові завдання. Раніше ми могли тільки в день або трошки вночі, а зараз ми можемо і в день, і вночі. На полігоні поблизу Рівного військові льотчики тренувалися майже два тижні. Літали і в дощ, і в сутінках, і в повній темряві. Авіація Збройних сил України вкотре продемонструвала, що спроможна виконувати бойові завдання у складних умовах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Урочистості з нагоди 10-річчя Східного партнерства завершилися у Брюсселі. Напередодні лідери шести країн-партнерів повечеряли у президента Єврокомісії Дональда Туска. А сьогодні вранці очільник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер зібрав гостей на конференцію. Усе чула Олена Абрамович. Обійми, жарти, подарунки. Українському президентові Петру Порошенку цього разу у Брюсселі присвячують особливу увагу. На вечері посадили поміж Жан-Клодом Юнкером та Федерікою Могеріні. На групових фото Юнкер бере Порошенка під руку і саме з нього починає свою промову на конференції. В першу чергу я хотів би привітати у цій залі президента Порошенка. Це, мабуть, востаннє. Не для нас двох, ми маємо зустрічі. Ми друзі вже 7 років. Він відстоював інтереси своєї країни, а я інтереси ЄС. Але вони абсолютно однакові, тому дякую, Петре, за все, що ти зробив. Юнкер перерахував здобутки України та східних партнерів, розповідав про необхідність боротьби з корупцією і невпинно жартував. Петре, ти розумієш французьку? Бо я помітив, що ти без навушників. Я завжди спостерігаю за тими, хто слухає, не слухаючи. Петро Порошенко не лише розуміє французьку, а й розмовляє нею, запевнили дипломати. Сам він виступав англійською. Відповів на запитання про головні здобутки за час свого президентства. Посилену армію, уникнення дефолту, потроєння золотовалютних резервів. Яка найважливіша реформа? Децентралізація – це один з основних факторів боротьби з корупцією, бо гроші не йдуть до Києва, а залишаються в регіонах. І місцеві бюджети за 5 років збільшились всемеро. Успіхом, як Порошенко, так і європейські партнери назвали зростання обсягів торгівлі з ЄС. За останні 4 роки Україна збільшила експорт до Євросоюзу майже на чверть. Аби торгівля ще більше пожвавилась, у Брюсселі вирішили допомогти країнам Східного партнерства з будівництвом доріг. Ми нещодавно запустили план інвестицій в трансєвропейську транспортну мережу. Вона передбачає інвестиції у спорудження 4800 кілометрів доріг, залізничних колій та логістичних центрів до 2030-го у регіоні. Конкретні результати – головний доказ успішності Східного партнерства, заявила Федеріка Могеріні. І згадала про шквал критики, яку викликав цей формат співпраці у перші роки свого існування.
Думаю, за останні 5 років ми довели, що це не має нічого спільного з геополітикою чи сферами впливу. Це не той спосіб, яким мислить і чим оперує Євросоюз. Бо йдеться про людей і підхід до спільної діяльності. Нам вдалося безпрецедентно покращити реформи, умови життя, навіть встановити діалог і співпрацю поміж нами. Більше цілей Європейський Союз та країни Східного партнерства розроблятимуть уже з наступного року. Бо європейські вибори змінять основні обличчя у Брюсселі. Та й до 2020-го ще є над чим працювати. Наприклад, енергетичний та цифровий союзи. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Упродовж минулого року кількість багатіїв в Україні зросла на 27% проти попереднього періоду, так повідомляє Державна фіскальна служба. Згідно із деклараціями, 5143 українці мають статків на понад 1 мільйон гривень. Половина цих людей віком від 40 до 60 років. А от молодших за 30 лише 200 осіб. Найбільші доходи задекларовані від продажу нерухомого майна, здавання житла в оренду та від бізнесу за кордоном. Середня зарплата – $620. Стільки зароблятимуть в Україні вже у 2021 році. У цьому переконаний прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Про це він повідомив під час підписання нової тристоронньої генеральної угоди із профспілками та працедавцями. Зараз, за даними Держстату, середня зарплата становить $385. Однак, на думку прем'єра, 16 тисяч гривень – це абсолютно реалістичний показник, який заохочуватиме людей працювати на власну економіку, а не їхати за кордон. Для мене, для мого уряду, одним із надважливих пріоритетів є зростання національної економіки. Ми всі розуміємо, що через зростання економіки ми можемо дати абсолютно нову якість людей, життя людей через збільшення їхніх доходів, що дуже важливо. І насправді нам вдалося за декілька років нашої спільної діяльності створити такі механізми, які почали процес підвищення заробітної плати. Ми маємо створити умови, при яких український вчитель, український лікар будуть належати до середнього класу. Тарифи на газ уже зростають. Із 1 червня ціна на блакитне паливо для населення збільшиться на 380 гривень за 1000 кубів. Про це повідомляють ЗМІ із посиланням на договір купівлі-продажу компанії «Нафтогаз». Тож від початку літа газ для населення коштуватиме 8627 гривень. Відповідний проєкт монополіст вже розіслав газорозподільчим компаніям. Та попри постійне здорожчання блакитного палива, оператори мереж заздають багатомільйонних збитків. Чим пояснюють таку нерентабельність та що про це думають у Нацкомісії із регулювання енергетики? Про це у матеріалі. Постачай, якщо зможеш. Надто низькі тарифи на послуги, борги споживачів і, як наслідок, величезні збитки. По таким підрахункам попереднім складають більше 7 мільярдів гривень. І сума тільки зростатиме. Причина – низький тариф на послуги операторів газорозподільних мереж. Пройшло 5 років, і ціна на газ збільшилась в 11 разів до 8,5 тисяч гривень. І тариф на розподіл природного газу займає тепер тільки 8%. Таким чином, при зростанні ціні в 11 разів за газ, частка оператора ГРМ впала в 5 разів. Раніше ця частка становила 30%. Так само розраховують і в платіжках західних сусідів. Доля транспортної складової коливається в межах 30%. Тому ми вважаємо, що власне 30% – це той був той оптимум, та частка, яка балансувала економіку оператора ГРМ. Однак поки що віднайти баланс – завдання надскладне. Тариф навіть не покриває витрат компаній. У 18-му році, на жаль, середня зарплата в тарифі складає 5 тисяч, 5,5 тисяч гривень. На ринку зарплата в 2 рази більше – 10 тисяч гривень. Це означає єдине – 380 людей ми втратили в 2018 році. Ви самі розумієте, що першими йдуть найініціативніші і найталановитіші. Чималі збитки в операторів і на промисловому ринку. На Одещині тільки за минулий рік обсяги постачання газу істотно скоротилися. То у 2018 році ця частка скоротилась до 17%. В абсолютних величинах скорочення відбулось майже на 400 мільйонів кубічних метрів. З середини 2018 року Одеський припортовий завод зупинив своє основне виробництво.
Це підприємство зараз споживає природний газ тільки на технологічні потреби, та на 2019 рік його плановий обсяг споживання разом з цим обсяг розподілу становить лише 20 мільйонів кубічних метрів. Низькі тарифи та нерентабельність компанії ставлять під загрозу і державну програму обліку газу. Був не виконаний норми закону про облік, про комерційний облік природного газу, де було закладена норма щодо встановлення всім абсолютно побутовим споживачам лічильників газу, але за які кошти? Впевнений, що і ці терміни не будуть виконані, тому що фінансовий стан сьогодні не дозволяє. Фінансове становище тільки погіршується. Йдеться не лише про збитки, а ще й про штрафи. Накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень. І подібних санкцій зазнали більше ніж 15 операторів газорозподільних мереж. Причина приведення газу до стандартних умов. Представники компанії переконували, діяли в межах законодавства. Встановлене покарання – це політичне замовлення. Однак у Нацкомісії аргументи слухати відмовилися. Це була якась спланована акція по накатаній схемі, де ці акції... Я попрошу, будь ласка, по суті, порушень. Рішення комісії оператори газорозподільних мереж уже оскаржують у судах. Передбачено, що ми працюємо в межах законодавчого поля. Ми вважаємо, що ми жодного нормативного документу, чи закону, чи підзаконного акту не порушували. Зараз у нас є ухвала суду про призупинення дії цієї постанови, і ми вважаємо, що правда на нашому боці. В Нацкомісії обіцяють переглянути тарифи, однак після повної доповіді операторів газорозподільних мереж. Саме від компаній, наскільки швидко вони це зроблять. Я вважаю, що якщо компанії пришвидшаться, то 2-3 тижні для надання всіх обґрунтувань, якщо вони їх не дадуть, це буде достатньо. Однак ситуація залишається критичною. Звільнення тривають, а витрати на утримання мереж зростають. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці телеканал «Інтер». Місто Ватутіне на Черкащині на межі медичного бунту. До чого людей довела тамтешня оптимізація, знає Станіслав Кухарчук. У хірургічному відділенні Ватутінської лікарні зранку велелюдно. Пані Ірину привезли з забоєм після падіння, але виявився перелом. Пацієнтці зробили рентген, наклали гіпс і відпустили додому. Жінка каже, добре, що лікарня під боком, адже найближча у Звенигородці за 15 кілометрів. Ну як добратися? Тут і зараз ось треба взяти якесь таксі додому, а Звенигородки як? На автобусі, таксі дорого туди, автобусом як доїхати. Заради економії кілька років тому тут провели оптимізацію. І тепер відділення об'єднує дитячу хірургію, гінекологію, неврологію та реанімацію. Але на цьому місцеві чиновники не зупинились. І нещодавно депутати проголосували за закриття хірургії, а по суті 5 відділень. У мене зроблено 27 операцій під антрахеальним наркозом. Це, якщо не брати до уваги, ще ті амбулаторні операції, які ми робимо постійно. У нас всього тут 5 спеціалістів працює на 3 ставки. Стоїть питання про закриття, розумієте? Ініціатор такого рішення – міський голова Ватутіного. А причина – замало грошей. З минулого року закладам виділяють кошти за кількістю пацієнтів, а з необхідних 22 тисяч людей лікарня обслуговує лише 17. Вже зараз, каже мер, на зарплатню медперсоналу бракує 4,5 мільйонів гривень. Та замість того, щоб скоротити зайвих працівників, чиновник пропонує ліквідувати відділення. Взагалі-то 81,5 одиниця. Скоротиться, так. Да. Ну то вакантні місця, а то живі люди. Пенсіонери вони теж підуть. І 20 таких, які пройдуть перекваліфікацію. Рішення депутатів викликало в місті справжній бунт, аби заспокоїти людей. Міський голова скликав позачергову сесію. Та вгамувати пристрасті це не допомогло. Головний лікар закладу по іншу сторону барикад. З трибуни теж доповідає про брак фінансування, необхідність скоротити ліжка в інтенсивній терапії та водночас пропонує відкрити відділення паліативної допомоги. І що цікаво, кошти на ремонт приміщення в мерії пообіцяли знайти. Підготувати та винести до ради проект рішення про створення відділення паліативної допомоги при Кентовській міській лікарні. Цей проект депутати не підтримують, ба більше, скасовують своє ж рішення про скорочення хірургічного відділення. Але у мерії від своїх планів відмовитися не збираються. І найближчим часом анонсують закриття відділення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.
Програма безкоштовної діагностики в Україні не запрацює з 1 липня, як це планувалося. Про це повідомив голова Національної служби здоров'я Олег Петренко. Каже, є багато технічних аспектів, які гальмують цей процес. Хоча гроші на безоплатну діагностику, а це 2 мільярди гривень, у державному бюджеті передбачені. У парламентському комітеті з питань соцполітики вважають подібні ситуації доказом провалу медичної реформи. Моя теща Павловна, яка працювала медичною сестрою, має стаж 35 років. 27 років стажу в операційній. У неї зарплата 1000 чи пенсія 1490 гривень. Можна сказати, що в країні відбулася медична реформа, і працівники цієї галузі отримали гідну зарплату, гідну пенсію. Нам треба фаховий, підготовлений менеджер, який за дуже короткий час дасть надію простим українцям, що вони можуть вижити у цих надзвичайно складних умовах. Ось яка людина нам потрібна. І я ще раз наголошую, віце-прем'єра з питань соціальної політики і міністра треба скоротити, зробити одну посаду. І нехай одна людина, як бульдозер, візьметься за ці проблеми в соціальній політиці, в медицині і вирішує їх. Як зупинити поширення інфекційних хвороб в Україні, вирішили сьогодні на засіданні комісії з питань біобезпеки та біозахисту при РНБО. Учасники зібрання кажуть, що ситуація в Україні критична через відмову людей робити щеплення. Окрім того, реформована первинна ланка меддопомоги виявилася не готовою до таких біологічних загроз, як, наприклад, кір. Ми на сьогоднішній день не почули від міністерства, що найбільш приклад, реальних заходів. Потрібно, перше, відновити вертикаль управлінської влади Міністерства охорони здоров'я. Друге, потрібно відновити вертикаль медичної статистики, коли інформація має чіткий шлях приходу до людей. Потрібно відновити і відбудувати систему санітарно-епідеміологічного благополуччя і реагування. Я особисто буду звертатися з листом до нашого новообраного, але ще не інаугурованого президента, для того, щоб він цю ситуацію взяв під особистий контроль. Нові автівки отримала українська поліція. Головна перевага цих машин – більша потужність і безпека для патрулів. У кого придбали автомобілі та як їх будуть використовувати, знає Ірина Баглай. Яна із задоволенням демонструє новенький позашляховик щойно з конвеєра. Разом із напарником на ньому відсьогодні вони патрулюватимуть київські дороги. Дівчина вже 2 роки на службі. Доводилося й наздоганяти любителів швидкої їзди і зупиняти тих, хто на підпитку сідав за кермо. Тож патрульна знає ціну оперативності і потужності залізного коня. У нас є все, що потрібно для несення служби патрульного. Понад 600 таких Міцубіші Аутлендерів вже 2 роки, як виконують поліцейські завдання. Придбали їх згідно з міжурядовою угодою, яку уклала Україна із Японією. Ці ж 83 автомобілі Національна поліція отримала як бонус завдяки 13-відсотковій знижці. У МВС вирішили, що насамперед таких гібридних машин потребують патрульні. Патрульна поліція України – один з найкращих підрозділів Національної поліції. Ви маєте довіру людей, ви дієте фахово кожен день. Якщо маєте довіру, якщо дієте компетентно, ви повинні мати найкраще обладнання. І сьогодні той самий день, коли ви отримаєте 83 сучасних автомобіля Outlander. Ще 2 роки тому у Нацполіції поліцейським заборонили їздити на застарілих автомобілях, аби не наражатися на небезпеку. Безпека офіцерів для нас, мабуть, найболючіше питання. Тому що, якщо дивитись кількість дорожньо-транспортних пригод, в яких приймають участь поліцейські, то вони не залізні роботи, вони так само отримують травми. Від початку року вже 20 патрульних зазнали травм саме в аваріях на дорозі. І найчастіше під час оформлення ДТП. Наразі у нас більше дорожньо-транспортних пригод. Це з вини водіїв, які в'їжджають в патрульну машину. Інший учасник руху, який в'їжджає в патрульну машину під час оформлення ДТП. Коли вона стоїть на маячках, але люди десь не звертають уваги, неуважно і влітають, і так само травмують наших патрульних. Для повної комплектації правоохоронцям не вистачає ще 1000 авто. Половину планують закупити цього року. А поки що ці нові позашляховики працюватимуть без відпочинку. Відпочити можна, але думаю, після зміни. Не змінні ніяк. Ірина Баглай, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».
Понад півсотні людей затримали у Вінниці під час спроби рейдерського захоплення консервного заводу. Напередодні на підприємство напали близько 300 чоловіків. Вони увірвалися на територію та витіснили охорону. На вимогу поліцейських припинити силові дії відповіли камінням і димовими шашками. Тож правоохоронцям довелося викликати загони корду і штурмувати завод. Затримані жителі Вінницької та Київської областей, заборонених речей під час обшуку у них не знайшли. Після неодноразових вимог працівників поліції щодо припинення протиправних дій і звільнення території, молодики продовжили агресивно тримати оборону і обкидувати і працівників поліції камінцями, і саме що найважливіше, деякі знаходились поруч, тому що там є і жилі помешкання, проходили люди, вони також, і їх транспорт, вони також потерпали від таких нападів. Поліцейські припинили рейдерське захоплення невідомих осіб за підозрою учинення масових заворушень. Напротив працівникам поліції було затримано 54 особи. Вони затримані в порядку статті 208 і розміщені в ІТТ Вінницької області. У Харкові активісти не пустили комунальну техніку на площу Свободи, де стоїть волонтерський намет. Представники тепломереж намагалися розпочати ремонт магістралі, але необхідних документів у них не було. Активісти кажуть, що роботою лише привід для демонтажу шатра, де волонтери збирають допомогу військовим. На головній площі міста він стоїть із 2014 року, однак напередодні травневих свят до мерії надійшла петиція із вимогою його прибрати. Міський голова відозву підтримав. Активістам запропонували демонтувати намет добровільно, інакше його знесуть. Та люди влаштували цілодобове чергування і заявили, що відстоюватимуть свій осередок. Сьогодні ранок 8:20. Телефонують і говорять, вже приїхало 4 КАМАЗа, 3 аварійні машини, водокачка. Документ один на всіх. Наряд на перевірку температури в тепломережі. 4 КАМАЗа. Коли ми запитаємо документи у КАМАЗів, що тут роблять вони, чи є у них лист, чи є у них дозвільні документи, що вони збираються вивозити, ніхто нічого не відповідає. Ми вбачаємо це як пряму небезпеку, брехню і обман, під яким можна зробити що завгодно. Харківський бізнес виходить на азійські ринки через Варшаву. Там підприємці взяли участь у засіданні Польсько-Азійської торгової палати. Які проекти запланували, про це у наступному матеріалі. Представникам Польсько-Азійської торгової палати є чим поділитися з українською делегацією. 2 мільйони поляків виїхали працювати в Західну Європу. Робочих рук не вистачає, тож польські промисловці зацікавлені в українцях. І мова не про гастарбайтерів. Треба дати технологію, техніку, якщо треба гроші, щоб повищити продукцію. У нас є кілька заводів, наприклад, Food Minsk, Мазовецький, це двигателі, так? Нешто вони хотіли знайти партнера, який би діяв конструкції. Поляки готові допомогти налагодити виробництво в Україні і вже звідси великі вузли та конструкції відправляти в Польщу. Є потреба польських фірм на розміщення металоконструкцій для цих ангарів торгових, промислових, логістики, центрів, логістики, потім ці станції телекомунікаційні, вишки, двигателі, це крани, більше крани для железних дорог, строїтельства, для портів. Представники українського бізнесу зацікавлені у прямих контрактах із польськими будівельними компаніями. Українські аграрії шукають інвесторів у переробну галузь. Ми вирощуємо приблизно 40 тисяч тонн різних культур. Можемо привлекати з сторони багато мелких фермерських господарств, які готові об'єднатися в производство підсолнечного масла, муки, кукурудзи. І так далі, щоб наші люди працювали над цим і ніде не їхали. Прийняв українців і очільник центрального регіону Польщі, маршал Мазовецького воєводства. Із Адамом Струзіком домовилися щодо спільних проєктів у машинобудівній і переробній галузях. Є проєкти для студентів.
мали вагомі розмови щодо поглиблення нашої співпраці і веземо цілий пакет нових проєктів на території області. Це і, звичайно, проєкти у переробній галузі, машинобудування, IT-сфері і нові проєкти у сфері науки для нашої талановитої молоді. Зовнішньоекономічні зв'язки ми збільшили в 1,5 разів, а експорт харківських підприємств збільшився в 1,7 разів. Ми бачимо потенціал і сьогодні час для того, щоб співпрацювати і розвиватися. Це наш шлях, ми йдемо ним. Восени польських партнерів чекають у Харкові на міжнародному економічному форумі. Артем Антоненко, Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер. У ГПУ сьогодні анонсували ймовірне вручення підозри нардепу Сергію Лещенку. За словами Юрія Луценка, він незаконно розголосив дані до судового розслідування у справі Манафорта. Я нагадаю, у 2016 році під час президентських виборів у США Сергій Лещенко публічно заявив, що голова штабу Дональда Трампа Пол Манафорт причетний до чорної бухгалтерії Януковича. Народний депутат Лещенко буде викликаний до слідства. Йому будуть задані запитання, а ймовірно і вручено підозру про розголошення даних до судового слідства з так званої чорної каси партії регіонів, яка привела до втручання в американські вибори з української території. Кожен має відповідати за своє. Держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео сьогодні у російському Сочі зустрічається із Лавровим і Путіним. Усі подробиці знає Дмитро Анопченко. Літак глави Держдепу сьогодні опівдні під спалахи фотокамер приземляється в Сочі. Преси багато, і інтерес до цього візиту величезний, адже нинішній держсекретар уперше відвідує Росію. Та ще й в період, коли відносини між двома країнами гірше нікуди. У його програмі переговори з Лавровим, далі з Путіним. Для того, щоб зрозуміти, а про що саме хотів би говорити кожен зі співрозмовників, варто подивитися, як обидві сторони напередодні цих перемовин анонсували головні теми. І тут важливі і формулювання, і порядок слів, і, що називається, відчуйте різницю. У Держдепі напередодні поїздки Помпео заявили, я процитую, головні теми – це контроль над озброєннями і ситуація в Україні, Венесуелі, Ірані, Сирії і КНДР. У Кремлі ж сьогодні заявили, ні, головні теми – це двосторонні відносини, роззброєння і гарячі точки – Іран, Сирія і Венесуела. Якщо перекладати з мови дипломатії, то Помпео зацікавлений в розмові про те, як стримати гонку озброєнь. І має намір порушити питання врегулювання на Донбасі, причому це в списку пріоритетів. А Лавров і Путін більше хотіли б говорити про відносини між Вашингтоном і Москвою та можливе пом'якшення санкцій. Ось що для них найголовніше. А також не надто раді розмовам про Україну. Адже в переліку тем, заявлених до цієї зустрічі російським МЗС, її взагалі немає. Який меседж від Трампа повинен передати Москві держсекретар Помпео, журналісти напередодні запитали самого президента. Думаю, сигнал полягає в тому, що ніколи не було нікого, хто настільки жорстко б ставився до Росії. У той же час ми кінець кінцем порозуміємося з Росією. Є сенс владнати з нею справи. Під час цього імпровізованого спілкування із пресою у Білому домі Трамп також сказав, що хотів би зустрітися із Путіним в кулуарах зустрічі двадцятки в Японії. Так само прагне поговорити із керівництвом Китаю. Деталі цієї можливої зустрічі і хотіли б почути від Помпео під час російських перемовин. У Кремлі навіть сказали, я процитую, новий етап у відносинах Росії і США можливий тільки після відновлення переговорів між лідерами двох країн. І таким чином відверто дають зрозуміти, що дуже прагнуть цього прямого спілкування. Але поки що, крім цих слів президента Сполучених Штатів, ніяких приготувань до зустрічі немає. А минулу Трамп так і взагалі в останню мить скасував. Так само вчинив і сам Помпео, не прилетівши вчора в Москву. Американські дипломати в розмовах Off Records вбачають у всьому цьому спробу вести розмову з позиції сили. Так, їм потрібна ясність щодо Ірану, не тільки підтримка європейців, але щоб і Москва палиці в колеса не вставляла. Так, Трамп хотів би уникнути гонки озброєнь, йому потрібно скорочувати, а не роздувати бюджет країни. Але шукати спільну мову зовсім не означає згортати політичний і санкційний тиск. І, як кажуть у Вашингтоні, сьогодні в Сочі Майк Помпео при всій конструктивності своїх намірів має намір і про це теж нагадати. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу Інтер. Вперше в історії Ірландії до країни не впустили особу через загрозу національній безпеці. Хто став персоною нон-грата, дізналася Світлана Чернецька.
Уже 20 років, як у Ірландії, діє закон, що передбачає заборону на в'їзд у країну в разі загрози національній безпеці. І ось тільки вперше його застосували. Міністр юстиції підписав розпорядження щодо американського священника з Аризони. Стівен Л. Андерсон – засновник Баптистської церкви, яку сам називає старомодною та фундаменталістською. У своїх проповідях закликає вірян не робити дивакуватих стрижок, татуювань, а жінкам забороняє вдягати штани. Ірландці вже обурили його гомофобія та антисемітизм. Петицію щодо відмови у в'їзді пасторові підписали понад 14 тисяч людей. Стівен Андерсон заперечує Голокост. Також він ісламофоб та анти-ЛГБТ-екстреміст, який воліє проповідувати в Дубліні і, можливо, спробує переконати людей змінити своє ставлення до минулорічного референдуму щодо абортів. У тексті петиції перераховують деякі неадекватні переконання американського пастора. До прикладу, він вважає справедливим розстріл людей у гей-клубі у Флориді в 2016-му. Мовляв, усі жертви заслуговують смертної кари за нетрадиційну сексуальну орієнтацію, а вилікувати СНІД можна лише винищенням геїв. Також Андерсон не приховує, що молиться за смерть тих, хто з ним не погоджується, зокрема за екс-президента США Барака Обаму. Ірландія стала 32-ю країною, де закрили кордон перед американським пастором. Йому заборонено в'їжджати до Великої Британії, Південної Африки, Канади та майже всіх держав ЄС. Утім, сам Андерсон не надто цим переймається. Йому вдалося заснувати церкву, проповідуючи на дивані. Він і надалі викладає ролики в інтернеті, в яких пропагує свої погляди. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Релігійний податок, для яких вірян у Німеччині пропонують запровадити спеціальний збір. Та з якою метою, знає Тетяна Логунова. Віриш у Бога, ходиш до церкви, то підтримуй її матеріально. Німецькі віряни і католики, і протестанти сплачують спеціальний церковний податок. Залежно від землі 8 або 9% від збору на прибуток. Ці гроші, а йдеться про мільярди євро, збирає держава і переказує їх на рахунки церков. Сплачувати податок церкві повинні всі віряни, у тому числі й мусульмани, яких у Німеччині майже 5 мільйонів. Уперше таку ідею тамтешні політики озвучили наприкінці минулого року і запропонували встановити схожий податок для всіх мусульман, які відвідують мечеті. Представники федерального уряду тоді заявили, передадуть це питання на розгляд земель. І ось німецькі ЗМІ повідомили, представники більшості земель не проти і готові розробити прийнятну для усіх модель. Мета податку – перевести мечеті на незалежне фінансування і захистити віруючих людей від впливу з інших країн. Адже, за даними ЗМІ, мечеті на території Німеччини утримують переважно коштом з-за кордону. Гроші надходять з Туреччини, Ірану, Саудівської Аравії та інших країн. Утім, скептики в перспективу реалізації цієї ідеї вірять мало, хоча б тому, що в останні роки і німецькі християни дедалі частіше порушують питання про скасування податку і масово полишають церкву, щоб його не сплачувати. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Затишного вечора. Побачимось завтра.